До Дніпра прийшла справжня зима з морозами та опадами. Учора весь день сніжило, а сьогодні на вулиці мінус 12. І хоч містяни дужче натягують шапки та сильніше зв'язують шарфи, такій погоді радіють. Не холодно, тепло. Плохо, що не чистять. Ось сніг зовсім ніхто не чистить ніде. Ось це плохо, що йдеш. А так дуже гарно. Класна погода, зима, чого ж ні. Не холодно вам? Ні, мені не холодно. Я ось йду з тренажерного залу, все добре, випила кави. У нас все тут є, і спорт є, і кава є, і сонечко світить. Ну, погода добренька така, сніжна. Сподобалось, тому що останній рік не було навіть снігу, але не знаю, якщо буде там мінус 22, мінус 24, може там школу відмінять. Ну, може таке бути. Та деякі містяни жаліються на мороз. Холодно, дуже морозно. Ідеш і прямо все замерзає. У мене сумка шкіряна, і вона якось так навіть задубіла від холоду. Та все мерзне, тепло вдягатись треба. Комунальники Дніпра вже два дні розчищають дороги та тротуари. Задіяли 168 спецмашин і 500 робітників. Використали майже 2 тонни протижеледної суміші, повідомляють у міськраді. Через сніг і мороз без електропостачання залишилися майже 35 тисяч осель Дніпропетровщини. Про це повідомляють у ДТЕК. За добу світло повернули майже для 24 тисяч родин. Аварійні бригади працюють цілодобово у складних погодних умовах. До робіт залучені понад 236 фахівців та 78 одиниць техніки. Енергетики докладають усіх зусиль, щоб якнайшвидше їх заживити. Метеорологи кажуть, у найближчі дні очікується невелике потепління – до мінус 5 градусів, але потім знову похолодання – до 14. Синоптики додають, дата початку холодів є рекордною для нашого регіону. Найпізніше до цього разу була 28 грудня, це був 2015 рік. Тобто в цьому році температура прийшла 8 січня, це, ну, рекорд виходить, тому що до цього 28 грудня. Останній раз така пізня зима була 60 років тому, кажуть синоптики. Данило Ніколаєнко, Ілля Кононов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».